Медики кажуть, друга хвиля коронавірусу вже накрила Дніпро. Тільки за останню добу в області діагностували 271 випадок інфікування COVID-19. Лікарі завантажені на повну. Медиків і персоналу у спеціалізованих відділеннях уже не вистачає. Сьогодні загроза житті многим нашим громадянам присутствує. І якщо ми вчора виписали 11 пацієнтів тільки за ніч, поступило 16. Мест нет. 7 пацієнтів в тяжелішому, можна сказати, критичному стані. Показники стрімкого зросту захворюваності в Дніпрі демонструють, місто фактично вже знаходиться в помаранчевій зоні небезпеки. Якщо показатель 40 на 100 тисяч, да, особливо на за останні там 2 тижні. Должен быть 40, да, то, в общем-то, как бы по городу Днепру этот показатель составляет 163. Что такое 163? Это значит, что город четко находится уже в оранжевой зоне. Это уже не желтая зона. Мы прекрасно с вами прожили первую волну. Почему мы с вами не думаем об этом? Мы прошли ее и дали повод нашим гражданам усомниться вообще в коронавирусе. А есть он или нет? И вот эта, ну, скажем, расслабленность, вот такая некорректность позволила нам вообще, честно говоря, столкнуться сейчас со второй волной, которая идет сейчас полным ходом. За статистикою, в Дніпропетровській області від ковіду наразі щодня помирає до 5 пацієнтів. Стаціонари області мають 1150 кисневих точок. На даний момент у резерві тільки половина. Прогнози фахівців нерадісні. Якщо містяни продовжуватимуть нехтувати санітарними правилами, буде лихо. По тем темпам, как развивается инфицированность, мы понимаем, что и по нашей той экспоненте, которую мы пытались сделать математическую модель, мы понимаем, что к декабрю месяцу, если мы не будем расширять кислородные точки, то, в общем-то, мы можем остаться уже к январю месяцу без кислородных точек. За умови переповнення обсерваційних зон хворих на коронавірус доправлятимуть в усі лікарні. В міському департаменті охорони здоров'я вже підготувалися до можливого сценарію та підписали відповідний наказ номер 558. Медики та політики були цим обурені ще напередодні. Це означає, що пацієнти з іншими хворобами можуть запросто потрапити в середовище інфікованих. Втім, начальник обласного департаменту охорони здоров'я пан Валерій Сердюк вважає, що цього допускати не можна. Больной должен находиться в специальных отведенных изоляционных местах. Достаточно в каждой больнице на сегодняшний день изоляционных мест. Поэтому, если они находятся в перемешку, то это уже личная ответственность руководителя учреждения и департамента. Лікарі вже просто благають дніпрян дотримуватися протиепідемічних заходів. Если мы будем игнорировать ситуацию по ковид-инфекции, количество больных будет нарастать, и лечить их просто будет некому. Просьба ко всем, особенно к нашим людям, которые имеют возраст 65+, максимально себя беречь. Социальная дистанция, маски, перчатки, все, что возможно сегодня, для того, чтобы предупредить инфекцию. Если народ полностью игнорирует карантинные меры, то никогда ни одна медицинская система не выдержит, в общем-то, как бы наплыва.